щодо питань, які на співбесіді тобі задавали, логічних питань. Там, ну, мене цікавить хід думок, от, ну, коли ти вирішуєш, там більше на математику, чи на статистику, чи більше на логіку. От, наприклад, ти ж... Дивися, давай по ці, спочатку по тим, ти писав перелік питань, типу каналізаційні люки і так далі. Да, так, так, в мене таке саме було колись там в Харкові, наприклад, яка кількість лампочок в Харкові є в житлових будинках і так далі, скільки нам потрібно там лампочок, якщо ми завод і так далі. З чого це йде? Є така штука, я не знаю, чи знаєш, називається каргокульт. Тобто це починалося, по-моєму, можу помилятися, але, типу, корінним індіанцям літаки скидали їжу, чи що, ну, якісь штуки такі корисні, коротше. І вони потім літаки перестали прилітати, чи аборигенам, чи що. І ці аборигени почали робити, ну, на землі, типу, споруди, типу, як літаки, очікуючи, що їм їжа сама буде падати. Ну, тобто, коли щось повторюють, але без розуміння самих процесів. Угу. Тобто, в даному випадку, як, знову ж таки, чисто моя думка, що питання, типу, от, там, каналізаційні люки, чи скільки лампочок у Харкові, це калька з того, що у років 10-15 у Гугла були такі питання, де вони там шукали найталановитіших, найрозумніших інженерів і задавали такі питання, щоб подивитися, да, як вони думають, яка там їхня логіка і так далі. І дуже часто компанії брали собі, бачили ці переліки питань, брали собі такі ж питання, мотивуючи, типу, що ми будемо як Гугл і так далі. Тобто, ну, беручи питання, але не стаючи Гуглом, грубо кажучи. Я зрозумів. Тобто, так, ну, а ти на співбесіді зіштовхувався з цим? Я ж таки кажу, лампочки в Харкові були, да. Тобто, ну, тут, по суті, по-перше, тут немає якихось правильних відповідей. Тут людині, принаймні, я сподіваюся, що людині, яка питає це питання, важливо просто зрозуміти, як ти думаєш, чи ти враховуєш, які чинники ти враховуєш, там, от, наприклад, лампочками в Харкові, да, потрібно було там продумати, там от яке населення в Харкові, скільки приблизно там може бути, там скільки є середня сім'я, яка в неї там помешкання і так далі. Тобто все середнє, тобто один може сказати будинків якісь, да, да, один може сказати 10 мільйонів і нормально обґрунтувати, і цей інший може сказати там 25 мільйонів, 100 мільйонів і теж якось обґрунтувати, і цей. Тобто, ну, суть чисто, ну, не критично тут саме, ну, нікого не цікава правильна відповідь, бо її як такої по суті і немає. Ну, ти не можеш просто з бухти-барахти сказати, скільки лампочок в Харкові. Але от, ну, твоє розуміння, чи ти там враховуєш які чинники, як ти будеш, ну, по суті, тобі потрібно вирахувати приблизну формулу. Ну, тобто сказати якусь формулу, за якою би визначали і так далі, там, що все середні арифметичні і тому подібне. Тобто, ну, таке. Ну, нормальних відповідей тут немає, просто якби головне, ну, типу, думати і проговорювати ти, ну, ті думки, які в тебе є. Хід думок, вони дивляться, да, на хід думок, да, ти, да, да, як ти думаєш і вирішуєшся. Ну, тобто, я так для себе, да, теж вирішив. Ти можеш сказати, що, наприклад, не знаю взагалі, ну, типу, цей, ну, якби це погана відповідь. А, ну, навіть, блин, якщо не знаєш, то все одно, якби, от, приблизно хоча б, як би ти це до цього підходив, там, то і так далі. Де б брав би якусь інформацію, там і так далі. А коли ти заходив на вже останню свою роботу на продуктову аналітику, то таких питань тебе не було, я розумію. Тебе дивися, було... в мене як був момент, я заходив на аналітику, типу на цій роботі, де я зараз працюю, так, я, в принципі, це була моя перша робота в аналітиці. І з неї я, ну, всередині компанії я просто переходив з маркетингової в продуктову. Тому, ну, тут ні, тут таких питань не було, тут більше були питання по статистиці, по SQL, ну, тобто, адекватні, нормальні питання. Просто час від часу я там буває, що хожу на співбесіди, де там мені цікаво, там, і так далі. Там, раніше до війни це було частіше, зараз там, ну, хіба що коли іноземні компанії якісь просто цікаво англійську там підкачати і тому подібне. І от там якраз був людина сама з Чикаго, от там дізналася, що я на той момент був в Харкові, і от якраз були ці лампочки в Харкові. Угу. Ну, я для себе зрозумів, що статистика, SQL і Power BI, там якісь або табло. Статистика, Power BI, ну, так, Power BI табло, ну, SQL, Power BI табло, статистика. Статистика, да. Ну, це далі 3... вже Python і англійська. Угу. Ну, так для себе зрозумів. Англійська. А наскільки англійська тебе на співбесіді запитували на англійській? Було чи дивися, більше... на... Ці, о, докажи, вибач, бо я перебив. Ні, все одно, я зрозумів, ну, це на свою українську компанію тебе не питала за англійську мову, правильно розумію, це більше на європейський ринок. Ну, те, що я дивився. Дивися, ти ж, наприклад, ти говориш про Genesis, да?
Так, тим же самим Генезісом у них може бути проєкт GG, може ти знаєш, OLX, типу для Африки. Для Африки, так. Де частина персоналу працює безпосередньо в Африці. Ну, тобто, зрозуміло, що ти, якщо там, да, ти будеш працювати в цій компанії, то ну, тобі доведеться, хоч це і типу як українська продуктова компанія, все одно тобі доведеться спілкуватися з колегами з Африки. І, ну, і буде в ходу англійська. Тобто, якщо продуктова компанія, в якої колеги, залежить від того, звідки колеги. Або ну, якщо в продуктових компаніях замовника як такого немає, да. Але якщо продуктова компанія і колеги будуть частково не з України, то англійську доведеться добре знати. Ну, принаймні на такому рівні, щоб можна було спілкуватися з ними. Якщо продуктова компанія виключно українські колеги, то лише для навчання ти будеш її використовувати. Да. Але аутсорс і аутстаф там, ну, якби без варіантів. Тобто там на етапі ще рекрутера тебе вже будуть перевіряти. І на етапі рекрутера, навіть якщо все буде нормально, англійська не дуже, то ну, можуть відмовити. Тому що ну, як ти зможеш там ну, якщо там да, аналітик спілкується з замовником, з представниками замовника, то ну, ти ж не зможеш пояснити, що ти робиш, там зняти задачу і так далі, і тому подібне. Зрозуміло. Ну, я, в принципі, я всі твої відео передивився, там відповіді всі ті, які мене цікавили, як, ну, як початківці в цьому всьому, там були відповіді. Uh-huh. От, я для себе вирішив, що по статистиці SQL, Power BI, там основи математики якісь теж саме, там, не самі такі великі, ну це вже пізніше, думаю, що математику вже пізніше, а зараз статистика, SQL, Power BI. Ну, статистика це є математика, по суті. Ну, да. Середня, там, медіана, ці всі ці. Да, квантилі і так далі. Да. Дивися, я від тебе почув фразу, коли ти розказував про себе, про 5-6 місяців і буду, типу, там, рухатися далі. Не забагато? Не знаю. Я зараз дивлюсь, мене просто мозок кипить. Я розумію, скільки ти орієнтовно на день приділяєш там, да, скільки у тебе є часу на день приділяти для свого навчання в цьому плані? Та зараз часу багато. Ага, так, а зараз часу багато, я по 5-6 часів, по 5-6 годин хотів працювати, але воно так не виходить. Uh-huh. Я дивився, я хотів приміряти на себе твій план по розвитку, той, який ти був, але в мене не виходить так. Ну, я сижу, я SQL там. Години 3-4, а потім мозок кипить, там. Так, а що 3-4, дивися, ти був в школі або в університеті, в тебе було таке, що підряд був один предмет, і ти його цілий день підряд вчив? Ні, не було такого. Ні. Так, чому ти для себе, для свого власного, ну, типу, свій власний розклад так будуєш? Тобто, чому, наприклад, не SQL, який ти перервеш, там, наприклад, там, ну, там, не знаю, наприклад, там, півтори, ну, грубо кажучи, пару SQL, потім ти переб'єш це парою статистики, потім знову парою SQL. Справа в тому, що нема таких якихось, щоб база була повна. У мене є курс якийсь, от по SQL в мене є база. Тобто, я дивлюсь, по чому я просуваюсь, от дивлюсь. А, наприклад, статистики, там десь кусочок подивився якесь відео на Ютубі, ну, так от перебивається. А в SQL повертаюся, почитаю, ну, практикувати, от так от. Подивився відео, наприклад, півтори години пробую повторяти без відео те, що він мені сказав, або там яке домашнє завдання, от таким чином. Uh-huh. От я думаю, хоча б там місяць попрактикувати SQL, а далі вже, ну, більш на статистику, більше Power BI. Ну, дивися, я б все одно радив би трошки, ну, типу, перебивати. Тобто, от, типу, коди в SQL, наприклад, там далі там щось статистики повчив, далі там, може, Power BI там попрактикувався в дашборді. Тоді воно і не приїдається, і мозку, мені здається, ну, знову ж таки, моя думка, да, я люблю жонглювати так задачами, да, цей, то, ну, мені здається, що ти перепочиваєш на цьому. Там далі, може, десь там англійською ще перебив. І так, ну, і таким чином мозок не так втомлюється, ну, як на мене. Я, в принципі, робив собі так. Тому що, ну, цілий день одну дисципліну, ну, дуже важко, якби, втримувати в голові. Буду працювати ще над планом. Mm-hmm. Ну, я для себе зрозумів, що три кіти таких основних: статистика, SQL, Power BI. Ну, плюс там ще книжки, які ще читаю по статистиці. Ну, такі якісь легенькі, відні. Всі ці. Ти вважаєш, що багато, да, 5-6 місяців можна? Да, я думаю, що багато. Ну, дивися, в моєму випадку вийшло, ну, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний, але в мене, там я трекав час, вийшло близько 500 годин. Угу. Тобто, грубо кажучи, навіть якщо в твоєму режимі, там, навіть якщо по 5 годин на день, то це, ну, там, 100 днів. Ну, грубо кажучи, там беремо ще якісь там вихідні і так далі, ну, 3 місяці.
Там це дивися, тут питання може це може розтягнутися на 5-6 місяців. Не спереджа. Просто питання в тому, коли ти почнеш подаватися. Оцей момент. Тому що, ну, ти все одно, коли ти почнеш подаватися, це не означатиме автоматично, що тебе ж з першого оферу там далі візьмуть. Це означає, що ти просто отримаєш зворотній зв'язок по тому, наскільки ти добре чи недобре володієш цими якраз китами. Тобто в моєму випадку я там через місяць почав подаватися, але, ну, перші подачі були там, ну, тобто навіть не відповідали там і так далі. Ну, тобто перші співбесіди були не особливо успішні, тобто там мені пройшло, по суті, після того, як я почав подаватися, півтора місяці, поки я, ну, отримав нарешті цей офер. Я так розглядав, що два місяці залишилось до нового року. Після нового року місяць ще розкачки такий буде. От, типу, 3-4 місяці вже, ну, це... от хоча б дивися, хоча б 3. Тобто, от зорієнтуй, якщо ти реально йтимеш в такому темпі, то от почни через 3 місяці вже подаватися. Да, я для себе так і розглядав, що 3 місяці, 4 місяці це вже подавати, просто пробуватися на якісь офери брати і шукати, слухати від них обратний зв'язок. Ну, так, да. Я думаю, що так. Ну і чи пет проекти ж. Да. Мені підсказало за класний ресурс, мені сподобався. HackerRank. А, HackerRank? Ага. Да, там багато, десь 1500, більше, навіть, ніж 1500 завдань. Угу. І, ну, прикольно, цікаво. Ну, воно схоже, я, чесно, не пробував, я теж про нього чув, там нещодавно якраз вже статтю тоді написав, і якраз про HackerRank мені сказали. В принципі, я так розумію, що воно десь наподобіє того, що CodeWars. Тобто є завдання різної складності, які ти вирішуєш, прокачуєш себе і так далі. Ну, там єдине, що є ранг, який ти можеш показати. Там, наприклад, на співбесіді ти можеш сказати, що подивіться, я такі питання вирішував. І теж мені рекомендували на гітхабі викладувати їх. Ну, тобто я проходжу, потім собі на гітхаб складую, потім можна показати, якими ти завдання, або подивитись, наприклад, теж. Коли ти вже працюєш з якимось проєктом. Ну і так само ж, якщо там про Python, то так само ж можна теж як репозиторій викладати свій пет-проєкт. Тобто, да, я вважаю, що GitHub прекрасне місце для того, щоб показувати там свої певні пет-проєкти стосовно цього, да. Ну, зараз світла немає, тому я так в блокнот записую їх, Вордовські, ну, вирішую якісь завдання, записую їх собі, записую, от так. А сьогодні світла довго не було, 8 годин не було світла. Зранку і трошки перебої такі. От, ну, в принципі... Значить, тоді в цей час, значить, читай книгу, там... Да, я собі закачав відео, закачав курси з Udemy по SQL, там декілька курсів у мене. Один знайшов на Geekbrains по продуктовій аналітиці, у них там юніт економіка, теж... Аналітика, SQL, але там дуже мало вони приділяють цьому часу. Краще більш уже такі прикладні, дивися. Ну дивися, да, в першу чергу я раджу зосередитись на хард-скілах, а от там продуктове мислення, а раптом не факт же, що саме, ну, знову ж таки, ти хочеш продуктову аналітику, але теоретично, якщо там запропонують теж аналітика даних, але не саме продуктова, наприклад, там маркетингове і так далі, ти ж, ну, якби не відмовишся. В даному випадку. Тому потрібно, ну, хардскіли потрібні будуть скрізь, а цей продуктовий майндсет це вже от таке, ну, якби те, що ти залишай як вишенька на торті. Тобто буде можливість і час, якби ти цим займаєшся, а ні, то от в першу чергу от прокачуєшся в коді, в дашбордах і тому подібне. За пет-проекти, ще раз наголошу, ну, якби от спробуй, ну, SQL само собою, тобто спробуй, от дав би якийсь є датасет, ти його береш, аналізуєш і там викладаєш там на той же GitHub, тобто або дашборд, тобто, ну, ж таки, ми проговорили по Power BI, але подивися, в тому числі, якщо ти там націлюєшся на Genesis, мені чомусь здається, що в Genesis більше Tableau використовується. Мені теж доказати, або Power BI, або Tableau. Ну, більше мені здається, да, Tableau. Тому що він це комерційний і, ну, тобто він не безкоштовний, так Power BI там безкоштовно можна, а Tableau, я так розумію, що там більше функцій. Ні, неправильно, ти розумієш, є така штука, називається Tableau Public. Запиши собі, загуглиш. Тобто це прям, ну, вони безкоштовно дають. Єдиний мінус, що те, що ти робиш, воно автоматично завантажується в мережу. Ну, але ж ти все одно робитимеш його на датасетах Kaggle, ти ж не якісь там приватні дані.
Тобто, ну, цілком безкоштовна штука, в якої, ну, функціонал, не можу сказати експертно, тому що з табло не працюю там на роботі, але, ну, як на мене, я там от зараз там проходжу курс, роблю домашки на табло, то, ну, в принципі, прекрасно, все працює, все це просто, що, ну, ти нажимаєш сейф, і воно вже автоматично публікується там в мережі там за посиланням, але, в принципі, ну, мені от того... Ти курс на робот, якось там робот... Да, робот Dreams, да, продуктовий аналітик. Я написав, цікавився, скільки коштують, і там досить такий високий поріг входу. Ну, для... так, чесно, я раджу вже, коли, ну, типу, коли вже почнеш працювати, то, тоді краще це. Мені більше навіть цікаво просто подивитися, як працюють, коли, ну, там, да, Lector працює в Wise, як, ну, підходи, які там вона використовує, тому що раніше вона працювала в BetterMe, теж, до речі, колишня генезійська компанія. І це, і то було цікаво подивитися такого плану. Але, ну, для старту я б собі не радив би. Скажи, тому, дуже... от вже коли ти так, ну, працювати почав, в тебе типові завдання чи багато якихось нових завдань? Ну, я наскільки розумію, по продуктовій аналітиці, це коли людини є певні метрики, за якими вона слідкує кожен день, дивиться зміни і аналізує, можливо, пропонує якісь зміни для того, щоб збільшити їх показники в кращу сторону. Абстрактно так ти все описав, але ну там запускаємо АБ-тести, кожного разу це якась нова фіча, в якій потрібно розібратися. Там виходить реліз, знову ж таки, з певним новим функціоналом, якого раніше там не було, і потрібно для того, щоб, ну да, аналіз, то в принципі він звучить ніби там те саме, але для того, щоб проаналізувати цю фічу, там в неї є свої там івенти, свої там особливості і так далі. Тобто, ну, воно то інколи і бувають такі рутинні штуки, які взагалі, ну, там можна на автоматизмі робити, але їх не так багато. Кожного разу, оскільки продукт постійно розвивається, то кожного разу щось інше. Плюс, оскільки, ну, якби продукт складний технічно, будь-який додаток, будь-який сайт, час від часу щось десь ламається, щось десь, ну, відбуваються якісь такі штуки, да, з якими потрібно, знову ж таки, кожного разу там, да, відбувається щось дивне в інших місцях. Це потрібно теж там зрозуміти, що де як. Тому, ну, сказати, що воно постійно все типове, то ні, тому що, ну, чим складніший продукт стає, тим складніші, якби, завдання. Ну, я так для себе розумію. Дивися, в мене точно протягом наступного, ну, типу, в листопаді вийде стаття про задачі, які перед, ну, тобто, мої, по суті, з прикладами, там, з різними, там, прям, скрінами, певні мої задачі, які я виконую протягом тижня, як продуктовий аналітик. Тому, якби, я думаю, що там все буде. Да, класно. Я дивився, що дуже крутий курс, ну, він російський, Go Practice, там у них. Це, шкода, що у нас в Україні немає такого. Ну, інтерактивний, немає. Я так розумію, як управління проєктом. Ну, я то чув, але не залазив, тому що все одно смислу немає. Ну, понятно, там і ціни, ну, такі великі, да. І те, що це російський проєкт. Ну, я кажу, що було класно, якби в Україні теж з'явився такий управління проєкт, якийсь симулятор. Я б радив би орієнтуватися відразу вже на англомовний контент, тобто той же, та, ті ж UDE, той же Udemy, та ж Coursera, тому що, по-перше, англійською розвиваєш і ці всі терміни вивчаєш так, як вони, в принципі, стандартні. Ну, я так і роблю, да. Я виписую терміни, які для мене не зрозуміли англійською мовою, собі словничок такий, записую їх і тихенько там десь проговорюю, десь не проговорюю, там готуюся як до співбесіди. Все вірно робиш. Ну так, ну я ж кажу, що я подивився твої відео, більша частина питань мені 3-4 місяці пробувати чути зворотні, ну це, що вони говорять, і дивитися на свої слабкі сторони. Так, да, все вірно, все в тебе, всі підходи правильні. Да, ну, от якось так. Ну, Genesis мені подобається, не класні проекти. Тому орієнтовно дивлюсь, слідкую за ними, за тими, ну і багато дуже, велика частина тих продуктових аналітиків, які викнули, типу, вакансії від них. От, тому що багато компаній, да, і вони, ну, да, раджу, да, теж на них орієнтуватися. Так що такі справи. От, ну, в принципі, я все ж почув, що я хотів. Дивися, можемо в подальшому зробити, ну, типу, та комунікація. В принципі, якщо в тебе значена збирається, да, якийсь скоп питань, який простіше буде, ну, так зустрітися, да, от ми витратили 15 хвилин, але б проговорили їх, а переписувалися б ми, мабуть, день, якщо б не більше. Ну, так, так. То так само, силочка на календі в тебе буде, дивися, коли там, да, в мене є вільний час, і, ну, типу, бронюєш, ну, і проговорюємо. Якщо в тебе буде
якісь питання, яке там буде займати, там, не знаю, 2-3 речення мені відписати, тобто не потрібно нічого чекати, просто ти пишеш, я протягом дня передивлюся і відповідаю, де що є. Угу. Да, домовилась, дякую тобі. Да, будь ласка. Все, радий познайомитись. Да. Да, бувай. Взаємно. Пока.